7 червня 2012 року у місті Золочеві відбулась екуменічна панахида з нагоди вшанування 169-ї річниці з дня смерті Маркіяна Шашкевича. Дійство відбулося на Вічевій площі біля пам'ятника Маркіяну Шашкевичу за участю місцевої влади, духовенства, жителів міста. Вічна пам'ять будителю українського духу Маркіяну Шашкевичу. Постать такого великого генія, будителя Галичини, його наслідництво, його традиція, це все його труди. Ми ще по свій час пожинаємо і будемо ще довго пожинати. Всечесні отці, Золочівська громадо, дорогі діти та всі спадкоємці Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич був натхненником видання першої книжки українською мовою, уклав першу українську читанку на західноукраїнських землях. Будучи священником, впровадив у літургію українську мову. Помер Маркіян Шашкевич 7 червня 1843 року у 30-річному віці. Проте за короткий час на цій землі його діяльність як пробудителя народу, поета, просвітителя, священника набула якнайширшого визнання як у Галичині, так і у всій Україні. Увібравши в себе глибинні засади духовності, які ревно сповідувала священникова сім'я отця Семена Шашкевича, Маркіян здобув фундаментальну різносторонню освіту, навчаючись спершу у сільського дяка, а згодом у Золочівській німецькій школі, а також у Львівській та Бережанській гімназіях. Андрій Сідлярук та Юрій Даниленко. Спеціально для Золочів.нет.